Доброго дня, Миколаївці. В студії Євгенія Голубова працює, в ефірі телевізійній на Миколаївщини, і ми починаємо наш випуск. Бабусю із 4-річною онукою, які зникли 6 днів тому, знайшлись. Їх відшукали в сусідній Херсонській області. Інформацію про розшук розмістили у ЗМІ, завдяки чому і дізнались про місце знаходження зниклих. 54-річна бабуся, не повідомивши батьків онуки, забрала дитину і зникла в невідомому напрямку. У пошуках задіяли весь особовий склад поліції Миколаївської та Херсонської областей. Так, жителька міста Каховка, побачивши по телебаченню оголошення про розшук, упізнала жінку з дитиною, яким здала в оренду свою квартиру. Поліції бабуся пояснила, забрала онуку до знайомих, а батьків не повідомила, адже забула телефон вдома. Каховку всім знайомим. Я хотіла пробити неділю. Я очень благодарна этим людям, и мне было там очень хорошо, и Софийка тоже. А почему вы не предупредили? Потому что я забыла опять телефон дома, вот и все, и хотели в воскресенье ехать домой. А я хотела, у меня были деньги, и мне хотелось побыть там, потому что я видела, что хорошая семья, очень много игрушек, играются с ней, София была счастлива. Батьки радіють поверненню доньки та вдячні всім, хто брав участь у пошуках, а крім того, запевняють, що надалі не довірятимуть дитину бабусі. Были куча средств нас предупредить. Ну, Фейсбук на том, на ее же планшете есть. Она могла зайти, она могла увидеть, что вы писали. То есть она просто ее забрала, уехала, как и захотела. Никого не предупредив, ничего не сказав никому. Наразі правоохоронні органи встановлюють причини, що спонукали жінку піти на такий вчинок. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Рятують не тільки людей, але й їх майно. У селі Червоне Поле Миколаївського району затонув у ставку автомобіль ВАЗ. Дістати машину 43-річному власнику допомагали миколаївські рятувальники. Транспортний засіб затонув 15 метрах від берега на 5-метровій глибині. Рятувальники за допомогою спеціального оснащення та автомобіля забезпечення витягнули «Жигулі» зі ставку. У автомобіля був відкритий багажник. Транспорт наповнився водою. Роботи проводилися двома робочими водолазами пошукові. Також було задіяно автомобіль забезпечення для безпосереднього підйому автомобіля на поверхню. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до події на сході України. Там обстановка не зазнала суттєвих змін. Противники надалі продовжують застосовувати міномети та артилерійські системи. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку після 18-ї години бойовики 4 рази гатили з піхотного озброєння та мінометів калібру 152 мм. З цієї зброї найманці тричі обстріляли укріплення сил АТО біля Кримського. Також під вогнем ворога опинилися наші опорні пункти неподалік трьох ізбинки Золотого Валуйського. Крім того, близько 22-ї години бойовики випустили 20 снарядів із артилерії калібру 122 мм на околицях Старого Айдару. На підступах до Донецька противник із гранатометів вів вогонь по позиціях Збройних сил України неподалік Авдіївки. А на Приморському напрямку загарбники ввечері застосовували стрілецьку зброю біля Славного. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 19 разів порушили перемир'я. У відповідь сили АТО 12 разів застосовували зброю на ураження противника. Унаслідок бойових дій двоє військовослужбовців отримали поранення. А з Чернігівщини понад півсотні юнаків урочисто відправили на строкову службу до війська. За новою традицією, проводи відбулись біля Катеринівської церкви козацької святині Чернігова. Бажаючи служити цьогоріч вистачає. До деяких військових частин, зокрема ВДВ, навіть є конкурс. 10 чоловік відправили до 95-ї бригади високомобільних десантних військ. Причому дуже позитивно хочу відмітити, що бажаючих служити в цій бригаді було аж два комплекти. Відбирали вже кращих із кращих. Пойду в армію, відслужу. Ну, це тим більше, це долг. Кожного чоловіка відслужити в армії. Майбутніх воїнів з новим етапом у їх житті привітали творчі колективи міста та області. Призовники пройдуть курс підготовки у навчальних центрах, після чого бійців розподілять по військових частинах. До виконання завдань у зоні АТО їх не залучатимуть. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
Підсумки організації відпочинку та оздоровлення дітей, збільшення вартості поховання та виділення 1 мільйон гривень на 2 мікроавтобуси для спецзагону «Корт». Такі питання обговорили на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Цьогоріч служба у справах дітей Миколаївської міської ради вперше отримала повноваження на організацію відпочинку та оздоровлення дітей пільгових категорій. Загалом протягом оздоровчої кампанії в літніх таборах побували 2079 дітлахів. Заміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Дельфін», також оздоровчий заклад «Маяк», який знаходиться у селищі Рибаківка, і заклад, оздоровчий заклад спортивного напрямку – це у нас «Динамо», який знаходиться в місті Очакові. Серед дітей, які відпочивали та оздоровлювались – діти-сироти, з малозабезпечених та багатодітних сімей, внутрішньопереміщені особи тощо. На наступний рік кількість дітлахів для проходження оздоровлення планують збільшити. Питання в порядку денному, яке викликало не менше інтересу членів виконкому – це нібито подорожчання поховання. Так повідомлялось у деяких миколаївських засобах масової інформації. В случае нехватки территории себестоимость обработки земли под новые могилы существенно вырастет. Про рост тарифов не было сказано ни слова. Плюс к тому я набрал это средство и дал дополнительный комментарий, в котором еще раз это разъяснил. То есть у нас тарифы утвержденные, и мы, соответственно, их повышать самостоятельно не можем, и речи об этом не было. Також полеміку викликало питання виділення коштів на 2 мікроавтобуси для спецпідрозділу «Корт», на що члени виконкому відреагували неоднозначно. Що голосувати, хто за? Там, подождіть, що-то не зовсім кормо. У нас поліція ці машини лупить кожен день, а город їм закупати буде? Це патрульна поліція. А це яка? Національна поліція. Це підрозділи на цей районний відділ. Обговоривши питання, виконком вирішив долю 1 мільйон гривень. Прошу проголосувати за 32-й вопрос. Хто за? Кто против? Я пока против. Кто воздержался? Господа, милиции мы ничего не даем, полиции, но тогда и спрашивать, наверное, нечего. В порядку денному були й питання опіки неповнолітніх дітей, за які члени комітету голосували блоками та одностайно. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїві для злагодженої взаємодії та співпраці між владою та представниками ЗМІ міській раді облаштували спеціальний прес-центр. Його урочисте відкриття відбулося одразу після закінчення засідання міськвиконкому. Прес-центр відкрили для більш зручної та плідної комунікації з владою. Приміщення обладнане всім необхідним для запису інтерв'ю. Вміщує близько 20 чоловік. Може бути, ви самі захочете определенний мати графік таких чиновників. По понедельникам, по вторникам, по средам, по четвергам. Пусть выходят сюда депутаты, пусть высказываются депутаты. Главное это обсуждать, главное не прятать это все в болото. Мы вытаскиваем и мы решаем. В міськраді запевняють, що тепер не доведеться ганятися за чиновниками та депутатами коридорами і поверхами будівлі. Достатньо попередньо повідомити про службу або через соціальні мережі, або в інший доступний спосіб. І після узгодження дати та часу, необхідна для коментаря людина стоятиме за трибуною. Ми зараз готові вислухати, або чуть позже, як вам буде удобно, всі ваші пропозиції і побажання, які стосуються організаційних питань і питань технічного забезпечення даної кімнати. То що вам буде удобно, чого вам не вистачає, ми, може бути, не зробимо все це одразу. Самі розумієте, що таке бюджет, яким чином він формується і як ці гроші проходять. Вже незабаром кожен журналіст або група представників ЗМІ, в яких виникне потреба попрацювати в приміщенні прес-центру, за попередньою згодою зможе взяти ключі від нього на вахті при вході в будівлю міськради. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді відбулось засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, культури, туризму, молоді та спорту. На порядку денному 13 питань. Що обговорювали члени комісії та які рішення ухвалили – далі Світлана Кльосова. Розпочали зі звернення позаштатного радника міського голови з питань вирішення проблем людей з особливими потребами. Олексій Довгих звернувся до членів комісії щодо включення до міського бюджету 2018 року заходів з придбання путівок та курсовок для дітей з особливими потребами. У нас є проблеми з аутизмом, у нас є проблеми з ДЦП. На сьогодні поки що ми не в змозі зробити так, щоб, наприклад, така хвороба, як ДЦП, повністю виліковувалася. Але чим раніше почати лікування,
чим швидше це зробити, чим більше курсів пройде дитина, тим буде ефективніше подальше її життя і можливість вилікуватися і стати повноцінною людиною. Олексій Довгих запевняє, в Україні дуже мало установ, які надають послуги з оздоровлення та лікування дітей з особливими потребами. Це три установи медичні, які можуть надавати інтенсивні курси реабілітації, ті, які немає сьогодні в нашому місті. Інтенсивні курси на протязі 13-20 діб відбуваються інтенсивні заняття по 13-14-15 процедур. Відповідно, дитина отримує повний комплекс процедур, відповідні навички і далі вже працює вдома. Приблизна сума, яка потрібна на придбання путівок – 1,5 мільйона гривень на рік. Депутати підтримали звернення. В цілому ми все це підтримуємо Олексія в даному обращенні. По допомогу до депутатів звернулись і представники спеціалізованої дитячо-юнацької школи з веслування на байдарках та каное. Просять прийняти заклад до комунальної власності Миколаєва. Зверталися з цим і минулого року. У цій школі немає собственної бази. Бази немає. Є інвентар, є колектив і, в принципі, все. І є зі спеціалі. Директор закладу наголошує, школа має великий спортивний потенціал. Через 40 шкіл, які займають в рейтингу міністерства, вистроєні в рейтинг, 9 місце займала школа фехтування, 14 місце займала. Депутати одноголосно проголосували на користь звернення. До прийняття її рекомендуємо і передати на комісію до комунальної власності профільної і на розсмотрення до прийняття її до комунальної власності. Підготовити з нашим протоколом вже вийти на комісію по комунальній власності. Голосуємо. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Небесне і земне. Саме так називається друга виставка миколаївського фотографа Слави Посідай, яку вона презентувала в науково-педагогічній бібліотеці. За фахом Слава Посідай – інженер. Мистецтвом світлини займається 5 років. За словами фотографа, на цій виставці представлені найкращі роботи в її кар'єрі. Тут є пейзажі, портрети і дуже легка еротика, щоб дітки і їх батьки могли дивитися. Некоторые фотографии я сделала 2 года назад, некоторые сделала больше. А вот последнюю фотографию, цветную эротику, я сделала в октябре на холоде. Милая моя девушка, она стояла мерзла, плакала, но я говорила ей держаться и продолжать мне позировать. Слава зазначила, що любить фотографувати красу. Саме тому в її творчості переважають морські і річкові пейзажі, поля, зимові курорти та жіноча врода. У нее были очень интересные идеи, человек она очень приятный, с ней комфортно. И почему бы и нет? Слава умеет передать все чувства и эмоции через фотографии. Поэтому, если фотографироваться, то только к ней. Всі роботи автора виконані в Україні. Вони яскраві та індивідуальні. Тому прихильникам робіт фотографа складно виокремити якесь одне фото. Всі картини, всі фотографії дуже талантливо зроблено, дуже красиво. Кожна фотографія з якоюсь своєю історією. І коли дивишся на кожну фотографію, нельзя сказати, яка краще, яка хуже. Роботи художника експонуватимуть в науково-педагогічній бібліотеці до 1 грудня. Євгенія Голубова, Володимир Степанов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 19:00. Не пропустіть.